вашій програмі, це, мені здається, був червень місяць, ми домовлялися, я є автором проєкту постанови Верховної Ради зі зверненням до Конгресу США щодо надання Україні статусу основного союзника США поза НАТО. І тоді голова фракції «Слуга народу», тут був Давид Арахамія, сказав, теж підтримує. І ми це разом підписали, навіть зібрали підписи на позачергову сесію. І в липні я ці підписи збирався подавати, але до мене звернувся тоді Давид Арахамія. Оце ексклюзив, можу розповісти, бо я це ніколи ще не розповідав, тому що це була підготовка візиту Зеленського до Байдена. І попросив, щоб ми не подавали ці документи, тому що коли ти їх подав, згідно регламенту Верховної Ради, є 3 доби на те, щоб призначити засідання Верховної Ради. Тому що він мені пояснив, що є сподівання на більш амбітний план. Тобто не просто статус нового союзника США поза НАТО, а можливо якась окрема безпекова угода, яку Україна може отримати. Щоб ми не одразу, ну а можливо навіть і ПДЧ, щоб ми не занижували наші якби вимоги, да, і очікування ще до візиту, давайте цього не робити. Я абсолютно конструктивно... Тобто ви говорите, що, можливо, були очікування, що Україна отримає по меншій мірі ПДЧ. Не поменьше, да, по меншій мірі безпекову угоду, а може навіть і ПДЧ, може ми в цьому питанні зрушимо з місця. Ну, давайте ми будемо спотворювати факти, підписана безпекова угода двостороння. І це, я вибачаюся, пані Ольга, я, по-перше, подожди, не перебував. Ні, по-друге, зараз я кажу абсолютно факти. Я ж кажу з прізвищами і з іменами. Угода підписана. Угода підписана на рівні міністрів оборони. І ви це чудово знаєте. І ви знаєте, що ця угода нема нічим новим. Тому що вона підписувалася, тому що в 2016 році Україна вже підписувала угоду на рівні Міністерства оборони п'ятирічну, яка спливала. І зараз ми знов підписали те саме.